анонсую зараз розпорядження голови ОДА, яке перебуває фактично вже на завершальній стадії візування. Воно є дуже знаковим і, можливо, для совєтських людей дещо сенсаційним. Але це якраз те розпорядження, яке йде в тренді знищення фракції комуністичної партії у парламенті і ймовірної, поки що я так кажу, теоретичної заборони комуністичної партії. Слова комуністичної в цьому розпорядженні немає, тому що нам би тоді його юристи не завізували, але однак воно розроблено і має назву «Про заходи з усунення наслідків панування тоталітарної ідеології колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік на території Полтавської області». Цим розпорядженням голова облдержадміністрації затвердить відповідний план заходів. Перше, передбачається провести демонтаж із закладів комунальної власності області або їх території, пам'ятників, бюстів, інших скульптурних зображень Ульянова Леніна, інших керівників та партійних лідерів, видалення символіки колишнього СРСР. Ну, мені можуть сказати, що в час Революції Гідності відбувся Ленін-напад, це питання не актуальне. Насправді ж, наше управління внутрішньої політики провело такий моніторинг, скільки ж пам'ятників Леніну демонтовано, скільки залишилось.